Часткове місячне затемнення можна було спостерігати минулої ночі. В різних куточках землі його було видно через бінокль або телескопа за умови хорошої видимості і неозброєним оком. Зокрема, видовище було доступним жителям Європи, Африки, Азії та Австралії. Могли спостерігати за явищем і українці. Найбільше пощастило тим, хто живе на сході та півдні. У центрі країни та на заході помилуватися затемненням перешкодили хмари та дощ. Наступне місячне затемнення відбудеться 31 січня 2018 року.